прем'єри. Стоп, знято. 6 років граю цього опера. В актора без роботи. Сьогодні у тебе останній знімальний день. Одна пропозиція. Відвезеш кейс, пробачу твій борг. І так кримінал. Там хтось іще залишився. Водій, швидше за все, загинув миттєво. Але доля... А я хто? Капітан Лємішев. Ви до нас приїхали у відділок. Підкине йому нову роль. Артис дійсно того? Лємішев, капітан Лємішев. Приймай справи. Руки за голову. Працює поліція. Мені потрібен мій кейс. Артист. Я мушу з дечим розібратися. З понеділка рівно о 21:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».